подій України та світу дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Не покладаючи рук, попри свята, депутати продовжують земельні дебати. Чому не обійшлося без скандалів? Життя після життя. Як українці посмертно стають донорами і що потрібно для розвитку трансплантології? Під Новий рік у Києві відкрили Шулявський шляхопровід. Скільки простоїть новий міст? Правильно відпочивати. Як європейців вчать відповідально зустрічати Новий рік? Очікувані обміном звільнити українців мають уже завтра. Обмін відбувається за формулою всіх встановлених на всіх встановлених. Цю інформацію сьогодні підтвердив президент України Володимир Зеленський. Втім, зазначив, що верифікація осіб у списках триває і досі. Про взаємне звільнення до кінця року сторони домовилися 23 грудня в рамках тристоронньої контактної групи. У Верховній Раді продовжують сперечатися про ринок землі. Не дивлячись на закриття сесії та зимові канікули, аграрний комітет парламенту продовжує працювати. Сьогодні там розглянули поправку до закону, вже традиційно, не обійшлося і без скандалів. Тож, про що дискутували і чому в опозиції заявляють про порушення регламенту, продовжить Богдан Вербицький. Під куполом тиша, в кулуарах порожньо. Минулий тиждень для депутатів був останнім робочим у 2019-му. Зараз парламентарі працюють в комітетах. Вже традиційно ринок землі – найгарячіша тема і найоб'ємніша. Ось в цьому документі на сотні сторінок порівняльна таблиця поправок до закону про вільний обіг сільгоспземель. Кількість пропозицій рекордна. 4018 поправок. І це тільки до цього законопроекту. Крім цього законопроекту, як мінімум три вже розглядались на комітеті, рекомендувались до першого читання і прийняті в першому читанні. Будуть ще додаткові. Це 2194, 2195, 2280. Однак спочатку зауваження і пропозиції до першого законопроекту. Напередодні їх розглянули на підкомітеті. Дати зелене світло поправкам мали на сьогоднішньому засіданні. З самого початку в комітеті пропонують розглядати не всі поправки, мовляв, вони повторюються. Однак в опозиції з таким рішенням не погоджуються. За словами нардепів, це порушення регламенту та Конституції. Фактично ми стаємо свідками перевищення владних повноважень тими народними депутатами України, які за це проголосують. Особливо після 1 січня, коли ми вже не маємо недоторканності, це може стати предметом оперативного реагування Генеральним прокурором України. Ще раз підкреслю, в разі, якщо буде проголосовано саме в такий спосіб, це скоєння злочину. Утім, голова аграрного комітету переконує, червоні лінії ніхто не перетинав, а поправки можна розглядати комплексно. Не говорить, що окремо. Вона говорить, що голосується, вона не говорить, що окремо. Більше того, саме така позиція завжди застосовувалася. Натомість в комітеті по поправкам пройшлись галопом, хоча виникло багато питань, відповіді на які не дочекалися. Ми не побачили і не були в змозі обговорити з членами комітету питання встановлення мінімальної ціни на сільськогосподарську землю. Має бути заборонена зміна цільового призначення сільськогосподарських земель, тому що це є важливим, щоб наші землі вони не почали використовуватися під забудову і вбиватися. На запитання нардепів очільник аграрного комітету відповів журналістам. За словами Сольського, в одні руки продаватимуть не більше 10 гектарів. Ціна не менше, ніж покаже нормативна правова оцінка. Від цього залежатиме і податок. Конкретних сум поки не називають. Усе поспіхом. У турборежимі розглядають усі правки. Цим порушують умови меморандуму, які підписали під час засідання робочої групи. Нарікають в опозиції. Слуги народу нарушили меморандум, підписаний ними ж. Я, звісно, не Бісмарк, але вимушений констатувати, що договір, підписаний зі слугами народу, не стоїть тої бумаги, на якій він підписаний. Наступне засідання комітету планували одразу після Нового року, 2 січня, однак вирішили відтермінувати до 15-го. Однак чи підтримують законопроект у залі – невідомо, адже, за словами нардепів, на засіданні комітету порушили регламент, а значить, голова Верховної Ради може не внести закон до зали. Богдан Вербицький, Василь Міновщиков, подробиці, телеканал Інтер.
Рішення аграрного комітету прокоментували в опозиційній платформі «За життя». В поліцейлі назвали дії профільного комітету злочинами, адже на засіданні порушили Конституцію України. А такі рішення монобільшість ухвалює, аби задовольнити кредиторів МВФ та інтереси міжнародних інвестиційних груп. Окрім того, в поліцейлі додають, що відкривати ринок землі саме зараз – злочин проти фермерів. Мовляв, ні фінансування, ні програм підтримки від держави аграрії наразі не мають. За грати через сонячний камінь Володимир Зеленський підписав закон, який регулює видобуток бурштину. Документом, зокрема, встановлюється кримінальна відповідальність за незаконні видобуток, збут та використання каменю. Парламент ухвалив законопроект 19 грудня, а вчора він повернувся з підписом президента. Вбивство у лікарні Запоріжжя. Пацієнта зарізали прямо у палаті. 41-річний чоловік перебував у відділенні травматології Центру швидкої допомоги. Рівно тиждень тому на нього скоїли замах біля його ж будинку. Тоді невідомий поцілив чоловікові в голову з травматичної зброї. У лікарні камери відеоспостереження зафіксували зловмисника. Він зайшов у медичній масці, халаті та бахілах. Медики нічний інцидент не коментують, а в поліції кажуть, що нападника вже затримали. За скоєння вказаного злочину за півтори години було затримано раніше неодноразову засуджену особу 73-го року народження, яка в подальшому була затримана в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. За даним фактом порушено кримінальне провадження, досудове слідство триває. Ціна серця. Кабмін затвердив прейскурант праці з трансплантації органів вітчизняними медзакладами. Про це йдеться в постанові уряду. Пересадка серця коштуватиме щонайменше 535 тисяч гривень, нирки – 323 тисячі. Трансплантація печінки обійдеться у щонайменше 855 тисяч. Здійснювати операції будуть 12 медичних закладів. Механізми фінансування наразі узгоджують. Зараз йде дуже плодотворная работа в этом направлении и с Комитетом Верховного Совета, и с Министерством. Трансплантология – это удел богатых стран. Безусловно, это надо развивать, потому что те деньги, которые мы платим людям за границу выезжающим, они могут спасти десятки раз больше жизни здесь. Я вам могу сказать, во сколько обходится, допустим, операция пересадки почки. Это 300-400 тысяч гривен. Это сама операция. С Беларусью мы платим 60-70 тысяч долларов. По печени еще больше, там до 120 тысяч. Операция, выполненная у нас, будет в разы меньше, чем за рубежом. Врятувати життя. На Волині медики провели дві складні операції з пересадки нирок від померлих донорів. Як розвивають трансплантологію в одній з ковальських лікарень і що потрібно, аби допомогти більшій кількості пацієнтів у матеріалі Сніжани Судорук. Ще на лікарняному ліжку, але на щоках уже з'явився рум'янець. 38-річна Тетяна із Володимира Волинського готується до виписки. 10 днів тому жінці пересадили нирку. Її дві відмовили вже як 2 роки. Серед ночі перезвонили, сказали, що є донор потенційний, приїжджайте на пересадку. Я приїхала, вони взяли всі аналізи на сумісництво. Нас було декілька, мені найбільше підійшло, мені зробили пересадку нирки. Донором Тетяни стала 64-річна жінка, яка померла від інсульту. Родичі найбільшості дали згоду на донорство. Сьогодні я зняв шовчики, рана спокійна, стан хороший, головне – і позитивний настрій. В принципі, набряки сходять, вона взагалі на обличчі помінялася, стала рожевенька, і тому що під час діалізу в людей шкіра така мармурова, сіренька, а тепер все як здорові людини. У сусідній палаті 46-річна Наталія з Ковальського району. Вона лише третій день з новою ниркою. Операцію провели на католицьке Різдво. Позаду лишились 6 років гемодіалізу. Я вже, як то кажуть, і надії не мала того, що я їздила, як тільки я стала на діаліз, і їздила я через 2 роки на обстеження в Білорусію, Гомель їздила я туди. Ну, нам сказали, що ви в аналізах підходите на пересадку, все, тільки приїжджайте до нас, лягайте на обстеження. О, і тоді суму сказали, як мені сказали, яку суму.
80 тисяч доларів. Це для мене нереально. Життєво важливий орган вона отримала від чоловіка, який загинув. Одному пацієнту небіжчик подарував серце, іншим двом – нирки. Основне питання було в констатації смерті мозку. Зараз по Україні, на жаль, дуже мало де практично ніде не констатується смерть мозку офіційно на паперах і не береться згода в родичів. У нас адміністрацією це було введено за правило, що в реанімації має констатуватися смерть мозку пацієнтові. Це було зроблено. Якщо до родинної трансплантації у Ковицькій лікарні готувалися 9 місяців, то цього разу все організували дуже швидко. На пересадку нирок від небіжчиків було лише 2 доби. Оперували 3 години. Операції пройшли успішно, судинні ніжки повністю пришиті добре, гемостаз абсолютно адекватний, сича що в одної, що в другої нирочки пішла зразу на операційному столі. Нирочка функціонує, вона зразу змінює колір, стає рожевенька, бо спочатку вона після промивки бліда. Ще 2 нирки від донорів з Коваля транспортували до столичного інституту Шалімова, де їх теж успішно пересадили. Саме на периферії лікарі першими за 2 останні роки узяли нирку у померлих людей. У Ковальській райлікарні, запевняють, фахівці пройшли навчання у закордонних колег і готові до операції з трансплантації. Я думаю, що це буде рушійний механізм для того, щоб воно поширилось по цілій Україні, розвивати те, що зробили, запустити на потік серця, посмертні нирки, пересадку і приступати до печінки, готуватися до легень. До того, щоб рятувати чуже життя після своєї смерті, українці ще не звикли. Через брак донорів люди помирають, адже черги на трансплантацію величезні. Щорічно в Україні гине близько 3 тисяч потенційних донорів, а могли б врятувати життя щонайменше 10 тисячам хворим. Сніжана Сидорок, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Волинська область. Не обвалився, а просто відпочивав. У столиці запрацював Шулявський шляхопровід. Обіцянки в мерії дотримались. До нового року відремонтували міст і поновили рух. На відкритті була і наша Марина Григорян. Втомився, відпочив і знову поїхав. У костюмі Діда Мороза та на квадроциклі столичний мер Віталій Кличко відкриває скандальний Шулявський шляхопровід. Хочу сказати, що це технологічний проїзд. Ми продовжимо будівництво мосту. До літа він буде вже 100% відкритий з з'їздами, з усіма розв'язками. Гарантія на цей шляхопровід при належному експлуатації більше 100 років. Він буде працювати багато років. При будівництві цього мосту використовуються і використовувались найсучасніші технології, що стосується і мегадомкратів, і нового обладнання щодо асфальтового покриття. Цей міст вже є сучасним мостом, який буде багато років експлуатуватись і зменшить навантаження, транспортне навантаження. Міст абсолютно по новим технологіям зроблений, він є металевий. Ми, якщо хто слідкує, зараз є дискусія в частині ремонту моста Патона, і ми пропонуємо там його робити також металевим, а не залізобетонним. Він набагато легший і набагато витриваліший в частині його подальшої експлуатації. Тому ви відчуваєте, абсолютно правильно ставить Тарас Дмитрович, місце є жива споруда, він рухається, для цього робляться там відповідні шви, конструкції. Це не просто міст, а одна з найважливіших транспортних артерій Києва біля метро Шулявська. За словами міського голови, естакаду довелося не просто реконструювати, а повністю перебудовувати. Вартість робіт вже сягнула понад 1 мільярд гривень. Напередодні будівельники вирішили випробувати конструкцію на міцність. Тут одночасно проїхали при динамічному навантаженні 8 МАЗів із баластом. Вага кожного 30 тонн. Утім, це лише перша черга будівництва. Протягом наступних півроку тут зведуть і інші переїзди, зокрема на проспект Перемоги. Аби це сталося, треба ліквідувати один з цехів колишнього заводу «Більшовик». До речі, конкурс на визначення проекту ремонту супроводжується низкою скандалів. Активісти були незадоволені тим, що нібито обрали дорожчий варіант. Ця документація з фондом держмайна ми погодили і вже будемо приступати, незважаючи на погодні умови, по подальшому вже будівництво. Ми будемо зносити п'ятий цех, який дасть можливість вже зробити повноцінну розв'язку.
Усі розв'язки мають бути готовими влітку наступного року. Перша частина мосту обвалилася в лютому 2017-го, після чого щорік міст функціонував, аж поки арматура не пошкодила 10 автівок. Шулявський шляхопровід закрили 17 березня на довгострокову реконструкцію. Ми раді, що завершили будівництво першої черги. З наступаючим новим роком всім щастя, здоров'я, всього найкращого. І так, а водіям без пропок ні гвоздя, ні жезла. З нетерпінням чекали, все дуже класно, круто, проїхалися в машині, супер. Велике, ні, не трясло, велике дякую за такий новорічний подарунок. У мерії також пообіцяли у 2020-му відкрити для руху недобудований Подольсько-Воскресенський міст. Марина Григорян, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер». 16 років оренди і жодної сплаченої копійки. Чорноморська ОТГ на Миколаївщині недоотримує сотні тисяч гривень від приватного орендаря місцевого ставка. Селяни вже кілька років шукають справедливості та марно. Подробиці з'ясовувала Марина Михайловська. Ось ми бачимо ставок загальною площею 1000 гектарів землі. Це дамба, яка перегороджує бувший Березанський лиман. Це та сама проблемна водойма на території Чорноморської ОТГ, навколо якої ось уже кілька років не вщухає скандал. Тут ще скупатися не можна, бо тут муляка. Заходиш у воду, тут такої води. Раніше було не можна було до дна достати. А зараз отакої води, а отакої муляки. Ти в муляку залазиш, бо воно ж не вимиває його, вода не проходить туди-сюди. Ще у 80-х роках Березанський лиман перегородили дамбою. Жодних документів на її будівництво немає. Чи досліджували тоді вплив споруди на природу, наразі невідомо. Та наслідки будівництва турбують фахівців досі. Однак екологічними проблемами все не обмежується. Дамбу та штучний ставок майже 20 років орендує риболовне підприємство «Юг-Аквапром». І, як стверджують у Чорноморській ОТГ, орендар не виконує своїх обов'язків перед громадою. Земельна ділянка державної власності, вдумайтесь, в площу 1000 гектар орендується, жодної копійки за неї до бюджету місцевого не надходить. Сплата орендної плати за користування водними ресурсами не звільняє від сплати орендної оренди за земельну ділянку під цими водними об'єктами. Ставки оренди земельної ділянки вони встановлені Податковим кодексом України. А от власники фірми переконані, умов договору не порушували. Однак документи на камеру показувати відмовилися. Для того, щоб щось платити, треба мати документацію. Ми жили в країні Україна, де не було документів, не було ні земельних актів, не було під державними спорудами нічого. Хто цим має займатися? Для того, щоб платили державі. Якщо немає, допустимо, на ту землю ніяких технічних документацій, ніяких нічого немає, як можна заключити? Після перевірки підприємства орендарям Державна екологічна інспекція в Миколаївській області з'ясувала, що воно не має договору на спецводокористування. І це на 16-му році роботи фірми. Після окончання перевірки ми передаємо результати перевірки в юридичний відділ. Юридичний відділ формує пакет документів, відправляє їх на суд для розгляду о приостановці діяльності підприємства. Чимало претензій до договору оренди та діяльності підприємства і в прокуратури. Там відкрили кілька кримінальних проваджень. Щоб розрахувати вказану шкоду, у нас необхідно мати нормативну грошову оцінку земельної ділянки. Водночас, незважаючи на неодноразові звернення прокуратури області до Миколаївської облдержадміністрації з проханням, з ініціюванням вказаного питання, наразі воно не вирішено. В обладміністрації відправляють в управління Держгеокадастру. Цим замкнутим колом у пошуках правди вже третій рік ходять і представники Чорноморської об'єднаної громади. Село тим часом не отримує грошей від оренди ставка. Люди не мають вільного доступу до водойми, а від необдуманого втручання в природу потерпає лиман. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці, телеканал «Інтер», Миколаївська область. Від води до полум'я двері обласної адміністрації палали цієї ночі у Харкові. Вогонь загасили охоронці ще до прибуття пожежників. Вигоріло 2 квадратні метри дерев'яних дверей. Поліція по гарячих слідах затримала палія. Ним виявився житель Харківської області. За неофіційними даними, чоловік ще вдень приходив до приймальні губернатора, хотів потрапити на прийом до очільника області, однак йому відмовили. Тоді відвідувач спочатку залишив у приймальні свого 5-річного сина, а опів на 12-ї ночі підпалив двері адмінбудівлі. Наразі зловмисника затримали, йому інкримінують хуліганство.
теракту у столиці Сомалі Могадішо. 79 людей загинули, 150 поранено. Начинена вибухівкою вантажівка злетіла у повітря у густонаселеному районі. Серед загиблих багато студентів. Вони їхали в автобусі поруч з місцем вибуху. Цей напад став найкривавішим за кількістю жертв у Сомалі за останні 2 роки. Поки що жодне радикальне угруповання не взяло на себе відповідальність. ЗМІ припускають, що за цією атакою може стояти екстремістська група «Аш-Шабаб», пов'язана з Аль-Каїдою. Пролунав гучний вибух, злетіла в повітря вантажівка посеред вулиці саме в годину пік. Загинуло близько сотні людей, поранені приблизно стільки ж. Більшість з них – студенти. Туристичний вертоліт розбився на Гаваях. 6 людей загинули, серед них 2 дітей. Ще одного пасажира досі шукають. Аварія сталася на острові Кауаї. Туристи полетіли оглядати з повітря місцевий національний парк. Що спричинило падіння гелікоптера, нині з'ясовують експерти. Припускають, що все через погану погоду. Ми виявили тіла 6 людей, які перебували на борту вертольота. Пошуки ще однієї особи довелося призупинити через густий туман і погану видимість. Ми відновимо операцію, щойно дозволять погодні умови. Наразі можемо повідомити, немає ознак того, що хтось міг вижити в катастрофі. В Ізраїлі рекордно зросло число дорожніх аварій. Кількість загиблих перевищує торішні показники. Країна, яка перебуває у стані війни, втрачає на дорогах в рази більше людей, ніж у бойових діях. Чому влада не поспішає з цим боротися, дізнавався Антон Горліп. Це вже не просто проблема, а національна катастрофа. Кількість загиблих на дорогах зростає з кожним місяцем. Рахунок іде на сотні. І для маленької країни такі втрати геть неприйнятні. На 12% більше, ніж торік. Це при тому, що в країні чудові дороги, грамотне управління рухом і дуже високі штрафи за порушення. Кожен рік на дороги Ізраїля прибавляється около 250 тисяч нових машин. Ізраїльтяни люблять купувати нові машини. Якщо старі машини не списуються з дороги, відповідно, плотність цих нахождення цих машин на трасах, траси всі в пробках, і, відповідно, це приводить до увеличення дорожніх аварій. Це один із факторів. Втім, для розвиненої країни зростання кількості машин – явище нормальне. Середня родина має по 2 авто. Але є й інші, не менш трагічні чинники. І серед них фахівці називають повну безграмотність водіїв, яких навчають не кермувати, а здавати іспит. До того ж, геть відсутня культура водіння взимку у період сильних дощів. Якщо у Європі, Америці чи Україні люди водять авто зимовими трасами і знають, як реагувати у екстреній ситуації, то в Ізраїлі цьому просто не навчають. До прикладу, у грудні тут найбільша кількість злив і у декілька разів збільшується кількість аварій. До того ж, із смертельними наслідками. Як поводити себе під час заносу, чи наскільки збільшується гальмівний шлях авто на мокрій дорозі, місцеві водії просто не знають. Раніше при підготовці водіїв їм давали уроки кермування у дощ. Для цього використовували спеціальні так звані мокрі майданчики. Потім цю практику припинили ніби через її непотрібність. Але одним із найважливіших факторів, що впливають на аварійність, експерти вважають відсутність на дорогах екіпажів патрульної поліції. Їх дуже мало. Журналісти провели експеримент, проїхали країну із півночі на південь, навмисно порушуючи правила, і не зустріли жодної поліцейської машини. Если когда-то было 400-450 патрульных машин, сегодня их только 200. Водители, израильские водители не видят полиции на дороге. То есть это 200 автомобилей, 200 патрульных машин на всю страну, которые не работают одновременно, они работают посменно. Який вихід із цієї ситуації, поки не зрозуміло. Збільшувати і без того величезні штрафи немає сенсу, це однаково не працює. Потрібно розширити штат дорожньої поліції, але головне – вести пропаганду щодо кермування згідно правил. Цей фактор в Ізраїлі взагалі відсутній. Та поки що займатися цим нікому. Країна, як і раніше, живе без уряду. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці. Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». МВС Казахстану назвало основні версії катастрофи літака в Алма-Аті. Серед них, зокрема, технічна несправність, помилка пілота та погода. Встановити, що саме спричинило аварію, вдасться лише після розшифровки чорних ящиків. Нагадаю, літак авіакомпанії «Бекеєр» розбився вчора о 7 ранку, невдовзі після зльоту. Лайнер втратив висоту і впав на будинок. На борту перебувало 98 людей, 12 з них, зокрема, і пілот загинули. Близько 500 пасажирів отримали поранення. Сьогодні в країні оголошено день жалоби.
Як австралійці рятують коал від пожеж, хто першим дістанеться до Марса, і як у Нью-Йорку готуються зустрічати Новий рік. Про це та інше далі у нашому огляді. Зима в сонячній Каліфорнії. Південну частину штату засипало снігом. Довелося перекрити кілька автомагістралей між Лос-Анджелесом і Сан-Дієго. На трасах чергують патрульні, допомагають водіям, які застрягли в заметах. Повалені дерева та пошкоджені лінії електропередач. За прогнозами синоптиків, хуртовини вируватимуть у регіоні ще декілька днів. Така негода для Каліфорнії – надзвичайна подія. Зазвичай температура там не опускається нижче 15-20 градусів тепла. А острови Фіджі атакує в тропічний циклон. Понад 2000 людей евакуювали до тимчасових притулків. Потужні зливи спричинили підтоплення, сотні осель зруйновано, тисячі залишилися без світла. Туристи не могли вилетіти з місцевих аеропортів. Автомобілям пересуватися теж стало неможливо, дороги опинилися під водою. Щонайменше двоє чоловіків вважалися зниклими безвісти. Одного з них врятували надзвичайники в морі. Автостоп по-австралійськи. Поблизу міста Аделаїда велосипедистів просто на трасі зупинила спрагла коала. Спортсмени поділилися з тваринкою своїми запасами. Віддали усю воду, бо бідолашна ніяк не могла втамувати спрагу. На півдні материка нині стоїть 40-градусна спека і вже кілька тижнів не вщухають пожежі. Екологи кажуть, полум'я винищило третину лісів, які були домівкою для коал. Загинути від вогню могли більше тисячі тварин. Підняти вітрила біля австралійського узбережжя пройшли знамениті перегони на яхтах «Сідней Хобарт». Це одна з найнебезпечніших регат у світі. Команди долали відстань у понад 1000 кілометрів між узбережжям континенту і островом Тасманія. Усе це в бурхливому морі і за потужного вітру. Цьогорічні перегони ювілейні, їх провели вже у 75-те. Переможцем стала команда на 30-метровій яхті «Команч». Судно приходить першим уже третій рік поспіль. Чи є життя на Марсі, з'ясує новий апарат, який презентувала космічна агенція НАСА. Його запуск планують уже наступного літа, а червоної планети ровер дістанеться у лютому 2021-го. Марсохід має знайти рештки організмів, які могли існувати на планеті мільярди років тому, а ще дослідити умови для висадки людей у майбутньому. Апарат працюватиме в кратері, який вважається висохлим озером. Зібрані матеріали на Землю доставить космічний корабель, який відправлять на Марс у 2026-му. Надіслати місію на Марс наступного року планують і китайці. На космодромі острова Хайнань успішно випробували ракету-носій Чанчжень-5. Згодом цей апарат хочуть відправити до Червоної планети, а також використати для доставки вантажів на місяць. Запуском стежили тисячі людей, події транслювало центральне телебачення КНР. Ця ракета – одна з найпотужніших у світі. Уперше вона успішно вийшла на орбіту у 2016-му. Останнє випробування 2 роки тому завершилося невдачею. Відлік до Нового року. На Таймс-сквер у Нью-Йорку встановили легендарну кришталеву кулю. 31 грудня її спускатимуть з 23-метрової висоти, поки вся Америка рахуватиме останні секунди року, що минає. Рівно о півночі куля торкнеться землі. Щороку дизайн новорічного символу різний. Нині його оздобили трикутними панелями із зображенням ананасів. Автори ідеї кажуть, що ці фрукти асоціюються з гостинністю, тож своє творіння назвали «даром доброї волі». До Нового року готуються і у Франції. В Парижі влаштували безкоштовні вуличні уроки для тих, хто збирається вживати алкоголь на свята. Як саме навчали та які експерименти робили – у сюжеті Олена Абрамович. На дорогу. Ви не на дорозі. Дорога, розмітка, несподівані бар'єри. Для охочих відчути, що таке бути за кермом п'яним, парижанам влаштували спеціальний атракціон. Допомагають зімітувати неадекватний стан спеціальні окуляри, які викривлюють зображення. Я більш-менш бачу дорогу, але виходить так, що я на неї чомусь не можу потрапити, хоча думаю, що я там. Організувала такий навчальний експеримент Французька асоціація з профілактики дорожнього руху. Це симуляція можливих проблем з координацією руху, а також уповільненої реакції у таких незвичних ситуаціях. Якщо на це все збоку подивитися, дійсно здається, що це хтось п'яний. Йому важко рухатись, обходити, потрапити куди треба. Це все ефекти алкоголю. Ще один превентивний захід від асоціації – це алкотестер у подарунок. Та лекція про те, як саме і як довго діє алкоголь. Важливо пам'ятати, що рівень алкоголю в крові зростає немиттєво. Ви починаєте відчувати ефект наповну приблизно протягом години, і лише потім вплив зменшується. Це означає, наприклад, якщо ви востаннє випили опівночі, вам не можна сідати за кермо щонайменше до 4-ї чи 5-ї ранку.
Не варто сподіватися, що випиті опісля кава чи вода допоможуть, наголосила тренер. Тим часом чимало перехожих, які стали свідками експерименту, запевнили. Добре свідомі, які можуть бути наслідки. Я вже раз мав такий досвід, за який добряче розплатився, тож тепер ніколи знову. Потрапив в аварію, розбив машину, міг і сам вбитися. Тому я добре розумію, про що мова. Я більше не п'ю, тому я радше серед тих, хто везе інших, а не кого везуть. Це точно. Організатори тренінгу визнають, їхні поради далеко не нові. Водночас нагадати їх перед святами ніколи не зайве. Згідно зі статистикою, 87% французів питимуть алкоголь у новорічну ніч. І лише половина з них подбали про те, яким саме чином доберуться додому. Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Більше новин, як завжди, на нашому сайті подробності.ua. Я в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.